вітаю. Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Чиляк, і сьогодні нарешті ми маємо змогу, я маю змогу говорити, а ви дивитися на нашу розмову з Любою Якимчук. Люба є відомою українською письменницею, поеткою, а також сценаристкою. Цього року, так, в травні 2024 року виходить фільм, для якого Люба писала сценарій, про нього ми поговоримо в кінці програми. А зараз ми почнемо розмову з текстів Люби, про те, як їх читають за кордоном, і про те, як війна впливає на творчість. Люба, вітаю. Вітаю, Софія. Найперше, я дуже хочу тебе привітати з виходом перекладу у Франції. Так, твоя книга «Абрикоси Донбасу» перекладена, але не просто перекладена. Відома французька акторка Кетрін Деньов записала, так, начитала твої вірші французькою мовою, саме її голосом французи можуть слухати твою поезію. Чи було для тебе взагалі це очікувано? Ні, я не могла про таке і помріяти. Але коли вийшла паперова книжка, це було минулого літа, тобто 23-го року, нас запросили з перекладачами, з перекладачка, власне, з Метришиною Іриною на фестиваль в Сан-Мало. І там книжка мала величезний успіх. Все, що взяли з собою видавці, продалось 2 дні. І наступні 2 дні я просто сиділа і дивилась на свою аудиторію, нічого не підписувала, але брала участь, ясно, в якихось дискусіях. Ось, власне, після цього директорка видавництва запропонувала мені зробити аудіокнижку. У них є така лінійка, це найдовша найстарша аудіобібліотека, яка є у Франції, видавництва «L'Édition des Femmes». І я сказала, так, звичайно. І вона сказала, ми знайдемо якусь акторку, сказала вона. І я, перше, що я подумала, було б круто, якби це була Катрін Деньов, оскільки вона в Каннах читала Лесю Українку, і вона є такою адвокаткою українського питання за кордоном. Але я цього не озвучила, я цього не сказала. Я подумала, що це, мабуть, нереально, неможливо. Ось, і потім мені директорка повідомила, що Катрін погодилась, що Катрін сказала «звичайно». Вона почитала вірші, сказала «звичайно». І це, звичайно, теж для мене було дуже доброю новиною і для нас усіх, тому що це працює на Україну, на те, щоб тема України не зникала за кордоном і з закордонних ЗМІ теж. Я нагадаю, що книжка, вона була видана, ти поправ мене, будь ласка, у 2015 році, так, книга «Абрикоси Донбасу». І саме в цій поетичній збірці ти описуєш власний досвід втрати дому і власний досвід війни, адже ти походиш з Луганщини і була народжена в Первомайському. Первомайську. Первомайську, перепрошую, пробачте. Первомайське – це Донеччина вже. Первомайську, пробачте. І, власне, ця книга, так, вона була дуже популярною в Україні. Я пам'ятаю, ти брала участь в музичних перформансах зі своєю поезією. До тебе стояли черги з автографами, так само, як і в Франції. Але пройшло 9 років після виходу книги, і вона далі звучить. Так, якщо ми можемо говорити... Є перевидання українське, тобто це вже друге видання, і загальний наклад вже 4000. І це, насправді, дуже багато, як для поетичної збірки в Україні, але також ти видаєшся по всьому світу. І от, скажімо, наприклад, у 2022 році тебе запросили виступити на Гремі, так, і твої вірші, те, як ти читаєш свій англійський переклад, це, звичайно, актуально в контексті повномасштабного вторгнення Росії проти України. Чи сподівалася ти взагалі, що напишеш книгу, яка звучатиме так довго? Звичайно, я не сподівалася. І центральний вірш цієї книжки «Розкладання», наприклад, він писався взагалі як пост у Фейсбуку. Тобто я писала це в Фейсбуку, прямо там, і потім зрозуміла, що це може бути вірш. І я думала, що цього ніхто не зрозуміє, тому що все ж таки моя поезія – це не римована поезія, яку читає, поезія взагалі дуже елітарний жанр, яку читає не така велика кількість людей. Але, як показала війна, що насправді і велика кількість людей може читати поезію. Ось. І окрім того, це така поезія, яка тяжіє більше до авангард. І мені здавалося, що це може бути для когось складно, що це не буде якось занадто популярно, але я робила те, що мені подобається, і я ставила перед собою завдання написати такі верлібри,
Є там пару римованих віршів, але в основному це не римовані. Такі верлібри, які будуть також за ритмом подобатися і звучати так легко, як і римована поезія. Наблизити за ритмом, але щоб цей ритм був цікавіший, ніж в квадратний ритм римованої поезії, який ми наперед вгадуємо. Мені подобається оця невгадуваність, мені подобається такий більш джазовий підхід, скажімо, в літературі, ніж якийсь поп-підхід. Ти так розповідаєш, що я просто стримую себе, щоб змінити так і вперше запросити когось почитати свої вірші тут в нашій студії, але я пропоную далі поговорити про збірку і творчість. В інтерв'ю для Ukrainians, яке ти сказала, що з 24 лютого у мене постійне відчуття того, що я вже про все написала і нічого нового не переживаю, я маю регулярні дежавю. Казала ти. І тут я хочу запитати тебе не про дежавю, тому що дежавю, напевно, для глядача нашого будуть зрозумілі, так? Війна для тебе почалася двічі, так? І, можливо, і твій досвід втрати, він є подвійним. Але, можливо, з початком повномасштабного вторгнення ти почала переосмислювати себе як мисткиню. А це інтерв'ю, про яке ти згадуєш, це було початок літа або кінець весни 22-го року. Ось і тоді справді мені здавалося, що все вже відбулося, і те, що ми нічого не можемо зрозуміти через те, що нам розказують. Ми можемо уявити це якимось чином, але у нас не буде цього досвіду. І поки в нас немає цього досвіду конкретного, зрозуміло, що ми так глибоко не осягнемо поняття. І те, що я там зрозуміла, як працює література, як працює мова під час війни і ще 14-15 років, якісь люди, якісь письменники почали розуміти пізніше. Ну, це нормально, це нормальний підхід. І ось тому, власне, мені здавалось, що от уже все сказано, і я десь там. Ось, і основне було намацане там. А з 22-м роком я почала писати більше якихось, можливо, есеїстичних речей, які публікуються за кордоном, і в тій же Франції так само, і в Норвегії так само, ще багато де, і в Україні теж. Ось, і я почала працювати більше з такими жанрами, як музичний альбом, наприклад, з піснями. І ми зробили українські пісні любові і ненависті. Я там написала велику частину текстів. А я почала працювати із лібретто. Я написала лібретто до опери композиторки Олесі Здоровецької, яку ми ставили в Ірландії, про двох жінок. Така феміністична і історична історія водночас початку ХХ століття. Ось, і я писала про Валерію Колотнер-Вілінську, власне, це моя була частина, а частина ірландської поетки була про Констанс Маркевич, тобто про двох жінок, які були і в парламенті, і які боролися за права жінок. Ось. Тобто змінилися деякі вектори, можливо, повернеться ще один кінопроект, який був зупинений під час повномасштабного вторгнення. Побачимо, як воно буде, тому що я вже і трітмент, вже мам, ну, скоро може і сценарій, якщо буде можливість, його теж завершимо. От, тобто, але і поезію я так само продовжую писати. Але я би не сказала, що я в поезії знайшла якісь нові шляхи. Я знаю вже, куди я йду. Мені подобається описувати зміни в мові і як мова змінюється під час війни так само. Мені страшенно подобається про це писати. І через це, показуючи, так, пишучи, а де Бальцево, де моє Бальцево, показуючи, як руйнуються наші міста через мову. Ось це мені. Ось такий підхід. Інший підхід – писати про історію. І це ось якби та лінія вірша «У мене до тебе криза». Пам'ятаєш, була Перша світова криза і Друга світова криза. Ось те, що нашу війну називають кризою. Тобто іще такий підхід, і так само робота з історією. Ось, і, власне, зараз це основні такі напрямки, з якими мені подобається працювати, щось вигадувати. І є замислений великий жанр у мене поема. Ось, і для цього, для того, щоб це здійснити, не хочу все відкривати, тому що поезія, вона як кохання, розкажеш, і воно
на ніч, якщо перші дні кохання, так? Якщо розкажеш подружці, воно нібито зникне. Угу. Так само і з поезією, коли ти працюєш над чимось конкретним. Ось зараз комусь розкажеш, вже не захочеш дописати, тому що ти його завершив розказування. Угу. Ось вже. Ось, ну і в мене є одна така річ, для якої треба з'їздити в місце, в яке дуже складно потрапити. І я туди поїду взагалі водійкою. От, і тоді це все завершиться, і вийде нова книжка. Ось. Ми сподіваємося, що в нас буде нагода запросити тебе на інтерв'ю і, власне, поговорити про наступну книгу. Дуже-дуже чекаємо. А тут я ще можу додати ще один аспект твого. Ти мені зараз кажеш, що це минуле чи це теперішнє, але для мене ти була найперше, так, тобто поезія, перформанс, це те, яку форму я сприймала твою, але ти була для мене дуже важливою як адвокатка українського Сходу, як людина, яка розвінчує міфи, яка не говорить про Схід дике поле, так, а показує це як землю заселену добрими людьми, які такі ж, як і ми. І фактично твоє завдання, так, те, що ти робила. Ти протидіяла, навіть я використала цю форму, але для того, щоб показати, як працювала російська пропаганда. Mm-hmm. Так, ми знаємо, що вже є багато розслідувань, що прицільно поляризували Схід і Захід, Південь і Північ. Про людей зі Сходу говорили про те, що вони, ну, перепрошую, москалі, так, про людей з Заходу говорили про те, що вони бандерівці або западенці. І є теза, яку повторює багато українських інтелектуалів та інтелектуалок, про те, що повномасштабне вторгнення Росії на територію України пришвидшило антиколоніальні процеси, так, і дуже багато насаджених речей почали самі собою відпадати, так, з нашого дискурсу, з наших висловлювань. Чи погоджуєшся ти з цією тезою? І якщо так, то як ти бачиш зміну міфу українського Сходу? Звичайно, я погоджуюся з цією тезою. Це очевидні речі, які з нами відбуваються. А, наприклад, я чула розмову моєї перукарки. Я була вчора в перукарні, і до неї підійшла її знайома. І знайома там розповідала про якусь жінку, яка, у якої вона прибирає, ходить як прибиральниця, допомагає їй. І та жінка їй сказала, що, ну, розмовляє українську мову, чому ти російською говориш? Ну, вже це очевидно. А та відповіла, що я боюся розмовляти з суржиком. І моя перукарка сказала, краще суржиком, ніж оцим. І вона навіть не назвала чим, якою мовою. І моя перукарка на моїх очах так само, я бачу, там, бачила з місяць в місяць, як вона переходила з російської на українську. І яка в неї зараз класна українська мова, все краще і краще. Тобто, ця зміна, деколонізація, вона відбувається просто вже повсюдно. Це не тільки щось елітне, не тільки якась бульбашка літературна або ще якась, не знаю, кінематографічна розмовляє українською мовою, і там відбуваються зміни, вони відбуваються на всіх рівнях. І, ну, це насправді дивовижні речі, і мені подобається за цим спостерігати. А говорячи про Схід, на це твоє запитання відповідаючи, я продовжую цікавитися тим, що там відбувається. Зараз у мене там є доволі багато знайомих, їх, напевно, навіть більше, ніж було до повномасштабного вторгнення. Я знаю, що там відбувається, я знаю, які там настрої, а настрої, повірте, там, вони антиросійські, вони проти цієї армії. Багато людей і в моєму рідному містечку, і в Луганську, вони розуміють, що принесла війна, і багато відбувається таких речей, водночас і протестних, водночас і здають люди координати якихось складів. Оця зірка, яку поставили біля вокзалу такого славетного луганського на естакаді, зірку її підривали тричі, і її знов відбудували. Тобто, є місцевий такий рух опору, про який ми дуже насправді мало знаємо. Є люди, які допомагають нам, про яких ми мало знаємо. І, власне, міф
Сходу, на жаль, він кардинально якось не змінився. І чомусь зараз навіть враження про Крим набагато краще, ніж про Луганщину і Донеччину. Ось це клеймо ЛНР і ДНР, так, яке я вживаю в лапках, але ж ну, не всі так роблять. Оце клеймо і називання людей зі Сходу сепаратистами, а не колаборантами. Насправді вони є колаборантами. Чому Сальдо є колаборант, а якийсь з Луганщини або з Донеччини колаборант насправді? Чому він сепаратист? Вони теж колаборанти. Це колаборанти, які допомагають окупантам. І ось цей підхід, підхід громадянської війни, а не підхід війни між країнами, він насправді створює таке ну, негативне враження про Луганщину і Донеччину. Ось, і я продовжую працювати, звичайно, з цією темою. І є така, сталася така недавна історія. Буквально минулого тижня до мене написав воїн, і він сказав: я знайшов вашу книжку на Азовсталі, і коли вийшов із полону, то він собі купив цю книжку. Він собі купив цю книжку, тобто він вийшов з полону в вересні 22-го року, і для нього це було чимось значним, він сам з Донеччини. І, тобто такі речі, вони є як книжка, вони є водночас і підтримкою людей, які з Донеччини. Вони дають людям голос, всі ці тексти про наш Схід. Ось, і... Ну, вони значать трошки більше, ніж просто предмет книжка для людей. І це потрібно робити так. Я маю таке трохи... Ми, готуючись до цієї програми, пішли по твоїх старших інтерв'ю. І в 2017 році в інтерв'ю «Радіо Свобода» ти сказала, що на той момент ти не вірила в повернення тимчасово окупованих Донеччини і Луганщини. А як змінилося з часом, так, 17-й рік – це доволі давно, як змінювалася з часом твоя віра в те, що твій дім до тебе повернеться? І зараз вже на третій рік повномасштабного вторгнення, чи з'являлася в тебе ця віра і чи живе вона в тобі? Ну, я скажу так, що зараз мені комунікація української влади щодо Сходу подобається набагато більше, ніж це було в 17-му році, там, чи навіть в 16-му, чи 15-му. Тому що тоді виглядало так, начебто ми вже відмовилися від цих територій, і конфлікт заморожено, і ну, така холодна фаза війни, вона буде тривати. Ось до наступного вторгнення я теж думала, що воно буде, і коли про це почали говорити, я... Теж через те, що були докази, я була впевнена, що це буде, і до цього готувалась. Ось, зараз мені подобається комунікація, але я, з іншого боку, також розумію, що ресурсів у нас зараз замало, щоб це зробити. І Росія, на жаль, вона перейшла вже на такі військові рейки, а ми ще не надто перелаштувалися, принаймні так виглядає. Звичайно, всю інформацію не розголошують, але так виглядає, що не зовсім. Ось, у нас зменшується фінансування, від нас, ну, не зрозуміло, що буде зі Штатами після безпекової конференції в Мюнхені. В Європі стало зрозуміло, що Штати йдуть, але змінюється комунікація Європи. Це заяви і Макрона про допомогу, можливу, військову України, і також заява міністерки оборони на хвилиночку Італії, чого ми не сподівалися. Тобто заява про те, що ці ракети можуть долітати до Італії російські. Тобто ця загроза вже в Європі, прем'єрка Італії, так, і президент Чехії, ну, з чехами все було зрозуміло, а Італія, ми всі про них говорили, як про друзів Росії і Путіна, так? Ось, тобто змінюється комунікація. І ми не знаємо, чи після цієї зміни комунікації, чи вистачить, якби, волі, політичної волі для того, щоб якось активніше допомагати Україні. І, звичайно, би хотіло, щоб не тільки зброєю. А зброєю, навіть зброї не до кінця нам вистачає. Бракує все-таки зброї. Ось, тому я насправді реалістка, може комусь здатися, що я песимістка, але в нинішніх умовах я не бачу якогось кінця і краю. І я не бачу, що Схід буде ось звільнений найближче.
найближчим часом. Навіть Крим легше звільнити через географічне розташування. Зі сходом там буде все гірше, триваліше, кривавіше. Ось, і коли це буде, невідомо. Тобто, можливо, це буде вже після того, як паде Москва, а коли це буде, теж невідомо. Бо очевидно, що в Росії зачищена вся опозиція, що це вибори завжди без вибору, що навіть в разі природньої смерті їхнього диктатора прийде хтось із їхньої команди, і вже є люди, яких вони починають підсвічувати і більше робити публічними. Тобто зараз це виглядає ось так, і я сподіваюся, що наступного разу, коли я до вас прийду, це буде виглядати інше, і я скажу, що це виглядає уже не так. В публічних комунікаціях Росія постійно повторює тезу про переговори і про віддачу. Не тільки, ну, там залежно від заяви, але або тимчасово актуально окупованих територій, або вони ще вимагають інші області, скажімо, додають в перелік Харківщину чи Одещину. Чи є резон так для збереження життів українських українців іти на поступки і пожертвувати якимись територіями заради умовного миру? Ні. Ми вже це зробили, ми вже це пробували. Ми вже це пробували після 2014 року, тобто це не було прокомуніковане як поступки, але насправді ми дозволили, щоб це загуло, і не розвивали армію, не робили нічого, не готувалися для того, щоб звільнити наші території. Що ми маємо в результаті? Ми маємо в результаті захоплені додаткові області Запорізьку і Херсонську. Ось, і ми мали поход на Київ, ми маємо цю Харківщину, яка постійно страждає, Сумщину, ракети долітають до Львова. Тобто, якщо ми підемо на ці поступки, ми матимемо, Україна, її території будуть зменшуватися і зменшуватися до тих меж, які там малює у себе Медведєв в Інстаграмі, чи де там він пише, чи в Твіттері. Ось, тобто це абсолютно не вихід. І я розумію, що ми всі, багато хто розуміє, що ми маємо стати країною, яка постійно знаходиться, і розуміє, що постійно знаходиться у війні. Як Ізраїль, так? Хоч на Заході дуже не люблять ці паралелі, я там їх не роблю, але для нас це зрозуміло. Ми маємо бути всі воїнами, ми маємо вміти постояти за себе, ми маємо проходити вишколи, служити в армії жінки і чоловіки, і мати відповідну зброю, модерну армію. Тоді ми будемо триматися і жити як країна. Ну, це очевидно. Ми пробували інше. Роль літератури в цьому процесі. В одному, власне, інтерв'ю, в тому самому 2017 року для «Свободи», нам воно дуже сподобалося, ти говорила, що мотивацією для військових, щоб вони не говорили фразу, що вони йдуть, щоб померти, психолог рекомендував так використовувати літературу. І, власне, ти казала, що я вважаю, що з цією занепадом і моральною апатією має працювати література, якщо захоче, звісно. Чи українська література захотіла працювати з цим? Чи стала вона на військові рейки? Частково дещо, ну, частково щось змінюється. Тобто те, що я бачу, це не тільки література, це загалом культура, це робота культури, якби вибудовувати візію майбутнього, вибудовувати візію кожного з нас, чому ми йдемо на війну, так? Що ми йдемо туди не помирати, а вбивати ворога, захищати себе, не вмерти за Україну, а перемогти за Україну і вижити за Україну. Ось, це змінилося в культурі, поступово це змінюється, я бачу, що це змінюється. Але ось цей такий дискурс горювання, я би сказала, він так само потрібен. І я зовсім недавно усвідомила, що ось коли ми перейменовуємо, наприклад, вулиці в імена героїв, що це не тільки говорить про те, що герої – це лише мертві люди, це також говорить про нас, що ми хочемо затримати пам'ять про цих людей,
це наш спосіб горювати і переживати горе, яке з нами стається весь час і повсюдно. І цього горя так багато, вже немає людини, в якої хтось не помер. І щоб пережити це горе, ми намагаємося опрацьовувати його через культуру таким чином. Окрім того, література так само пропонує не тільки якісь сумні сюжети, і культура, зокрема. Ми побачили, що з повномасштабним з'явилось дуже багато мемів. Ми багато сміємося, ми говоримо, краще прожити зиму без електрики, ніж все життя з росіянами. Так? Угу. Ми багато дуже жартуємо, насправді, а перші дні жартували просто там кожен день новий мем, не встигали за ними слідкувати і створювали нові. Ось, тобто з'явився цей дискурс Котляревського поряд з дискурсом Шевченка, так, і всіх інших, з'явився дискурс такої війни і такої віталістичної сили. Mm-hmm. Ну, ми не можемо працювати, бо немає електрики, значить, будемо робити нових українців. Це теж від типу і смерть, і тут же життя поряд. Тобто, ну, таке поєднання протилежностей, фантастичне поєднання, яке нам дає енергію і яке нам дозволяє продовжувати боротися. А це дуже довго тривала війна уже, і вона буде тривати ще довго. І, власне, це не дає нам кудись впасти в якусь таку депресію суцільну. У мене ж таке треба бути контроверсійне питання. А де межа, так, між культурою, яка рефлексує на війну, і культурою, яка стає частиною пропаганди, а в нашому випадку контрпропаганди? Чи варто нам зараз помічати цю різницю, чи це буде питання часу? Я думаю, будь-які історії, які ми розказуємо самі за себе, це і так уже є контрпропаганда, тому що ми набуваємо суб'єктності, тобто ми собі даємо свій голос, а не за нас розповідають ці історії росіяни. Вони вже зняли якийсь новий серіал про нас, я не знаю. Про Майдан, про Майдан. Про Майдан зняли якийсь серіал, так, я ще не заглибилась в цю тему, але я вивчую. Я дивилася трейлер, там головною ворогинею Росії має стати Юлія Тимошенко. Так, дуже цікаво. Я теж туди бачила вже. Ось, тобто, а щоб не відбувалося такого, щоб росіяни за нас не розповідали наші історії, і навіть так звані хороші росіяни, які вони вдають, що, ну, що вони такі антивоєнні, а насправді вони продовжують перебувати в цьому дискурсі російському, тобто вони продовжують бути пасивними і продовжують відхрещуватися від цієї відповідальності, як і ті люди, які підтримують війну і знаходяться в Росії. Тобто це абсолютно це про те, про що говорить Пітер Помранцев в своїх чудових книжках і лекціях. Ось, власне, щоб не перебувати в цьому російському дискурсі, ми маємо розповідати ці історії про нас. Не залежить там, які ці історії вдалі, невдалі, чи вони пафосні, чи вони такі більш реалістичні, чи це висока література, чи це графоманія. Це все відсіюється часом. Дуже добре, що цих історій багато, дуже добре, що у нас є таке середовище, тому що чим більше спроб, що більше спроб, то більше буде цікавих історій, дуже класної, гарної, якісної літератури. Тому я не боюся взагалі цих спроб в жодному ракурсі. Я не боюся графоманії, це все піде і залишиться найкраща література, яка буде говорити за нас, стане нашим голосом за кордоном. І загалом це стосується всієї культури. Ти, зокрема, стала голосом людей з покоління, яке, на жаль, фактично, більшість з них в 37-му перестали мати можливість розмовляти. Я говорю про представників розстріляного відродження. Так, як на початку програми ми згадували, що в травні 24-го року в український прокат виходить фільм «Будинок слова», нескінченний роман, перепрошую. І це історія так про мешканців будинку письменника у Харкові. Так, за часів, в часі, коли Харків був столицею, окупованою радянськими військами України. Ти була сценаристкою, я ще раз це повторю. А можеш розповісти нам трохи більше про фільм? Хто став героями? Чи це фільм героїчний, чи антигероїчний? І взагалі чого очікувати глядачу? Це фільм про життя в одному будинку,
в якому поселилися українські письменники. Це було в Харкові в 30-му році. Його там будували кілька років, і це був такий грандіозний проект. Це була звичайна на тоді історія. Вже були будинки, в яких жили, наприклад, працівники одного там заводу, тракторного заводу, чи ще якоїсь фабрики. Ось і зробили такий от будинок для письменників. Власне, наша історія про те, як ці письменники жили, як вони там випивали, спілкувались, кохали, писали вірші, їх читали, ходили в театр. Ось які конфлікти між ними були. Як потім за ними відбувалося спостереження, як їх намагалися спрямувати в ракурс, такий новий ракурс оспівування нової радянської дійсності, і як почалися репресії, чим все закінчилося. Але найголовніше, що цей фільм, який має оптимістичне закінчення. Це такий рецепт про те, як перемогти диктатора за великою мірою, тому що про те, як історія, яку ми переосмислюємо, допомагає нам перемагати. Ось, тобто цей фільм в чомусь він динамічний, але не такий супер-екшен, як це трейлер. Це є в трейлері. Ось. І я думаю, що якщо ви сходите, вам обов'язково сподобається, тому що це не, навіть якщо ви нічого не знаєте про розстріляне відродження, це не нудна історія, це весела історія, і ви отримаєте багато сатисфакції від цієї історії. Тут я не можу не згадати проєкт Муру, який називається «Тиремантика». Ми не будемо зараз обговорювати цей проєкт, навіть дискусію довкола, бо хотілося б вже тоді робити цю розмову з творцями. Я поверну згадку про цей проєкт в інше русло. Власне, після виходу мюзиклу Муру в культурній спільноті почалася справжня дискусія. Комусь дуже подобалось, комусь хтось це назвав геніально, хтось навпаки говорив, що це абсолютно жахливо. Але от сама сіль цієї дискусії – це те, що люди почали обговорювати, як говорити про поетів розстріляного відродження. І тут я хочу запитати про твій досвід. Так? Як ти змогла зануритися в цю тему? Тобто ми пам'ятаємо, що спочатку ти долучалася до написання сценарію до документального фільму, а вже згодом так, була долучена до ігрового. З якими знаннями, з яким досвідом ти прийшла в історію про розстріляне відродження? Ой, я прийшла туди після філологічного факультету Луганського університету, а потім магістерки Києво-Могилянської академії. Мій диплом якраз стосувався і теорії історії літератури, тобто у мене фахові знання. Ось, окрім того, цю тему я вивчала в архівах, я вивчала в спогадах і роботу над цим ігровим фільмом ми почали з початку 2013 року з Тарасом Томенком. І під час Майдану ми продовжували писати це. Я пам'ятаю, як ми писали це в офісі недалеко від Хрещатика, потім йшли на Майдан і стояли на Майдані. Ось, і там, вочевидь, є вплив Майдану. Ви побачите, там є один з головних героїв, він вигаданий, це Володимир Акімов. Це такий збірний образ репресивної системи, і він письменник також. Тобто, наша підготовка була ґрунтовною, і ми консультувалися також з Яриною Цимбул, яка є науковицею, яка займається нашими 20-ними розстріляним відродженням. Також у нас були свої рідери, наприклад, одна з рідерів, Оксана Забушка, яка давала свої поради щодо ігрового саме фільму, і ми їх враховували, ми переписували сценарій, напевно, що разів 6-7 точно. Ось. Потім Харківський літмузей так само вони вичитували цей сценарій і так само обговорювали, що можна змінити, чи що їм подобається, як там бути. Тобто це була дуже довга, дуже ґрунтовна робота. Над сценарієм ми працювали до 17-го. Тобто ми 4 роки десь працювали зі сценарієм, він там якийсь час лежав, якийсь час його переписували. Ось. І ми сподіваємося, що нам вдалося уникнути таких якихось контроверсійних речей, тому що було насправді багато рідерів. І були глядачі, які переглядали цей фільм, уже змонтований, і після чого перемонтовувались деякі сцени, викидалось щось очевидне, що
глядач може і сам здогадатися, щоб не робити дурника з глядача. Тобто це така дуже ґрунтовна і тотальна робота. Дуже багато часу на це пішло і зусиль. І я сподіваюся, що це спрацює правильно. Зараз, до речі, ця цікавість розслідування відродження, вона передусім пов'язана з тим запитом, який виник після повномасштабного вторгнення на нашу історію, на повернення нашої літератури. Ось, уже є бренди, які виробляють одяг, присвячений театру Леся Курбаса. Вже є, я не знаю, в якісь вишивані сорочки, присвячені будинку слова, Етнодім, наприклад, зробив. Тобто багато всього вже відбувається в такій масовій популярній культурі. Теж дуже проєкт, який ви згадали, це теж популярна культура. І тепер прийшов час побачити авторське кіно, але доступне для багатьох авторських кіно, тобто зрозуміло навіть для закордонних глядачів. А якої реакції глядача ви очікуєте після перегляду цього фільму? Ми бачили цю реакцію під час презентації на фестивалях, тобто фестивальних показів, і в Києві навіть один показ був такий. Ця реакція доволі така зворушлива, доволі хороша. Ось, у людей виникають додаткові якісь запитання. Наскільки я розумію, також їм хочеться почитати, піти почитати ці твори. Тобто це найкраще взагалі, що може бути. І, можливо, навіть поцікавитися цією історією як історією, а не як нарацією, як історіями. Ось, ми очікуємо дуже бурної насправді реакції. Ми хочемо, щоб весь простір інформаційний, культурний, щоб це був такий, щоб всіх порвало, і всі пішли це читати ці вірші, які вони почують в фільмі. Ми хочемо повернути розстріляне відродження, те, що ми задумали, над чим працювали багато років, ми хочемо повернути цих письменників в обіг, в читання. Ми хочемо, щоб люди пішли купувати книжки, а книжки перевидані і є дуже, дуже цікаві лінійки цілі їхніх творів. Дякую, Люба. Я дуже сподіваюся, що десь саме так і буде, тому що з багатьма людьми в цій студії ми говорили про те, що ми спостерігаємо несподіваний взагалі для нас в року 21-го запит на українську культуру. І дякую вам за роботу над цим фільмом. Можливо, у вас були відчуття, що воно якось задовго, але мені здається, що воно виходить саме вчасно. Я нагадую, що з нами сьогодні була Люба Якимчук, українська поетка, письменниця, сценаристка, а ще також насправді культурна менеджерка. Але про наступний проект з Любою ми будемо говорити вже наступного разу. Так? Я нагадую, що це програма «Культурний інстинкт». Мене звати Софія Челяк. Дивіться українське кіно. Читайте українську поезію, класичну і сучасну. Взагалі спостерігайте за українською культурою. До зустрічі!